Вікенд нової української музики. Гурт бульвар лу. Загадкова назва, але лише для тих, хто не знає, що це бульвар Лесі Українки, і саме на честь нього гурт назвав себе, адже вони довгий час жили на ньому і творили. І, мабуть, і продовжують це робити, але вже в рамках гурту. Просто зараз в нашому шоу з'являться хлопці з гурту бульварлу для того, щоб презентувати спільну пісню зі співачкою Таяна. Отже, зустрічайте Рамі і Сергій Бульварлу. Рамі Альшаєр, привіт рамі. Вітаю. І Сергій Магнушевський. Привіт, Сергій. Привіт-привіт. Ви сьогодні в нашому шоу з такою важливою подією. У вас перший дует. Так, Кла... так. І одразу з Таяною. Розкажіть, будь ласка, ви знали від початку, що має бути голос на дуеті саме таянин? Тому що зі сторони виглядає так, ніби ви дуже давно знайомі, на одній хвилі, і все таке. Це відбулося насправді дуже швидко. Ми не планували робити фіт, оскільки якраз він був запропонований Таяною в момент, коли вийшла пісня хуліганка. Напередодні навіть релізу хуліганки. Вони почули цю пісню в Інстаграмі, написали нам, ну ми, звичайно, не роздумуючи, погодилися. Звичайно. А з ким же ж робити фіт, якщо не з Тіяною? Скажіть мені, будь ласка. Ви поєднали любов, обман, каву. Ну і це все в одному треті, Ну практично ви придумали синонім для фразеологізму вскочити в гречку. Грішна кава. Mm. Ну може, так, це така певна алегорія. Ну добре, що особисто для вас означає фраза грішна кава? Ну, грішна кава це таке трішечки заборонене кохання, такі речі, про які не прийнято говорити, навіть по радіо. Що саме ти маєш на увазі? Ну, дивіться, грішна кава. Для кожного вона персонально ж різна. Хтось закоханий таємно там, викладача в університеті і потаки ходить на побачення з ним. Для Або, когось не річна... Або не ходить. Так. Для когось грішна кава це сходити в супереч батькам на побачення, там, з дорослим хлопцем. Умовно кажучи, ну, набагато дорослішим. Тобто грішна кава це щось таке, на перший погляд, неприйнятне суспільством. От. Але кожна людина персонально вирішує пити їй, цю каву чи не пити. Окей, а кому прийшла ідея ось цієї е, пісні е, Грішна Кава. Хто, хто є автором цієї ідеї? <рес> ну, Рамі є автором, але тут єдиний момент в тому, що ця пісня написана, мабуть, е, з півтора роки тому. В, в лютому 23-го? Так, да, Це була зима. Часічень. Ми, ми пам'ятаємо навіть момент, коли ми там сиділи і трошечки починали її там. Вже вже робити, приводити до ладу, писати аранжування якесь там трохи. Але вона, вона коли писалася пісня, вона так ідейка накинулась, а потім ми її відклали так десь на півроку, потім вже почали там накидувати аранжування, і потім залишили як майбутній реліз там для те, та, Але ще й другий куплет не був дописаний, був був приспів, був перший куплет. І все, і ми її поклали. Типу, вона да, лежала, да, і вже після пропозиції Таяни ми щось. А це навіть е, був наш директор Діма. Він сказав за цю пісню, що давайте запропонуємо цю пісню. Він знає наш репертуар такий. Тому ми запропонували. А потім тільки, ну от Рамі не знаю, чи відразу він зрозумів чи ні. Але я потім тільки зрозумів те, наскільки ця пісня підходить Таяні, тому що в неї ну там чуть не, не кожна пісня. Вона говорить про каву, вона так, говорить про такі капіталії. Да. І вже вже все, і ти такий думаєш, блін, наскільки воно все чітко прям попало. Ось ну туди. я думаю, що це не співпадіння, Діма все прорахував. <ракував> Діма, <ракував> Діма, <ракував> та, Діма знав. А Таяна свій куплет самостійно написала, так? Трішечки не так, але за її участі, Чому? Тому що коли ми вже познайомилися. Таяна розказала про те, що в неї є книжка, поки що в електронному вигляді. Вона виглядає як стрічка публікації в інстаграмі. От, і незабаром вона буде її е, презентувати, я думаю, вона вже не видавництві. От, і в цій книжці є дві частини, присвячені каві. вона запропонувала прочитати. Я прочитав, і вже по мотивам цієї книжки був написаний другий куплет. Як цікаво. Я пригадую, що ти нам Рамі розповідав, що на всій пісні тебе надихає твоя друга половинка. Цього разу також? Ця пісня це якийсь збірний комплекс емоцій, пережитого колись. Тому. Тут трішечки інша історія. А що як щодо відео? З ким ви працювали над відеороботою? Тут як завжди, безмінно Діма Медведок, Діма Габанін, що його так знають, наш директор, наш батько. От він ідейник усіх наших відео, і він реалізовував це все. Бо дуже цікаво. у Вас там і балкон, і вікно, і прожектор підсвічує вікно. Це е, глибокий сенс чи розвага для глядача. Ну, Тут можна спостерігати просто на протязі усього кліпу, що є дві людини, котрі не доторкаються одне до одного. Тобто є певний усний бар'єр. І кожен це можна трак трактувати по-своєму. Проте приклад цієї відеороботи це саме тоді, коли можна там, умовно з двох вікон зробити цілу якусь, ціле шоу. От з нічого зробити щось, це така з діма у нас. Відповідає за це. Хлопці, у вас довга музична історія, яка триває понад 10 років, але от якщо зайти на стрімінги, то можна помітити, що ваші пісні почали активно видаватись саме в 22-му році. Це збіг чи повномасштабне вторгнення змусило вас інакше поглянути на власну творчість і активізуватись? Ну, це точно не збіг. До 22-го року ми все планували, відкладали. Тобто, такий синдром відкладеного життя, певне, що. Ми все думали, що ми колись станемо музикантами, ми пишемо пісні, комусь там десь допомагаємо, мріємо випустити альбом, який там вже неодноразово був записаний і досі лежить на студії. Проте, 20, ну, лютий, 22-го року і все, що відбувалося після, воно нам чітко показало, що якщо ти не живеш зараз, то завтра може не бути. Тому прийшов час реалізовувати свої юнацькі мрії, і, і не тільки юнацькі. Хочеться ще більше про вас дізнатися. Я пригадую Рамі розповідав нам, що ти родом із Хмельницька. А звідки ти Сергій? Я з Житомирської області. Таке, як це військове містечко колись було. Дуже-дуже маленьке таке. Я там до другого класу десь навчався і все, і потім приїхав вже ближче до Києва. Про Житомир. Проте не Хмельницький? Ні -ні, ні, ні, до Києва. Хмельницький. Не Хмельницький, а Хміль. місто Хмельник. Це вільницька О, це так. взагалі добре, що ти поправив, тому що в мене тут дезінформація виходить трохи. Просто дуже схожі назви. Місто Хмільник. Це зовсім ага. інше місто, Хмельницький. Привіт вам, хмельничани. Рамі, твоє ім'я, воно таке незвичне як для українця. Це Розкажи так... про своє походження. Ну, Це таке козацьке ім'я. Древнє козацьке. У мене батько з близького сходу родом, мати українка. Звідки саме? З Близького Сходу, скажу так. Сирія. Зрозуміло. А скажи, ти відчуваєш себе от повністю українцем, чи все ж таки щось є від сирійців? Я не можу себе відчувати повністю українцем, тому що в мене змішана кров 50 на 50, от і умовно так себе і відчуваю. Сергій, о твій рідний брат зараз служить. Я бачила ти uh -huh. пост, бо був про збір. Да, як в нього справи? Як ви з ним тримаєте зв'язок? Супер. добре в нього справи. Слава Богу. Він приїхав вже в відпустку. Трошки відпочиниться. Від все. він з самого початку воєнного вторгнення він пішов служити, хоча там ніколи не мав цьому досвіду. Ну як і багато наших військових. Тому все добре, слава Богу. Тому. Це чудово чути, приємно. Я знаю, що Рамі в нас, окрім того, що займається музикою, ще працює з відео, працює на телебаченні. Чи, чи, чи працю... чим ви ще займа... займаєтесь працю... і чим заробляєте на життя? Працюю журналістом, редактором на телеканалі СТБ. Проект ДНК свої знімаємо військові історії. А ти Сергій? Mm. А я працюю на студії та пишу аранжування для нас. І там для когось також пишу. Ну, і для інших артистів, так, так, так. Чудово. А я знаю, що ще Рамі веде свій власний блог про українську мову, сам навчається українським словам, других навчає. Так. так, і це теж дуже цікаво. А, і е, е, так, ну дивіться, зараз у нас такий момент настав, коли треба робити е, щось. Неочікуване для наших радіослухачів, хоча вони вже очікують. Вони знають, що буде номер, будемо грати і будемо співати. Е, я знаю, що гурт Бульварлу можуть придумати пісню не тільки про все на світі, але і ні про що. <свісно> <свісно> Ми обіцяли просто написати пісню до ефіру, якусь маленьку, коротеньку, але я цього не зробив. Ну, Так склалася обставина, тому довелося писати текст, крокуючи по сходам до студії Радіопромінь. Тому е, так і пісня називається Пісня Ні про що. Практично про... експромт. Друзі, зустрічайте у, у вікенді нової музики гурт «Бульвар Лута» Ксенія Івась, пісня ні про що. Поїхали. Ця пісня ні про що. Йоу. Бо придумана щойно. Щойно. Я маленький ледащо, що, зранку спав спокійно, спокійно. Ця пісня ні про що, ні про що, ні про зранку, зранку. І ні про що більше. Така ось обманка. Ця пісня ні про що. Пісня про пісню. Це пісня ні про що. Пісня про пісню кінці такий мажорний акорд. Побудуйте ще інтервал. Дякую, дякую, хлопці. Молодці справилися з творчим, з творчим домашнім завданням. Ну просто супер вийшло. Усім привіт, це гурт Бульвар Лу. Привіт. І у нас для вас погана новина, якщо ви не підписані на YouTube канал Радіопромінь. Тому що якщо ви не підписані, ваше життя кепське. Підпишіться, це дуже важливо. Так нам сказали. Ми тут в заручниках. Якщо ви не підпишетеся, нас не відпустять. Підпишіться, будь ласка.